часу молоді спортсмени отримали свої перші нагороди не на спортивних аренах. У Києві відбулася перша церемонія нагородження спортсменів віком до 18 років – Junior Sports Award. Відзначали атлетів віком до 18 років, які вже мають чим похизуватися. Серед номінантів були чемпіони світу та Європи у своїх вікових категоріях та призери і чемпіони других літніх юніорських олімпійських ігор в китайському Нанкіні. Найбільше нагород зібрала Анастасія Малявіна. Українську плавчиню найбільше вподобали фанати в інтернет-голосуванні. А на додачу вона стала ще й спортсменкою року. Спортсменом року назвали п'ятиборця Антона Кузнєцова. Самі атлети кажуть, що такі нагороди – це дуже приємно, але вже подумки на наступних стартах.